Парламентський ефір триває. Я вітаю усіх, хто долучився до нього. Просто зараз маємо можливість поспілкуватися із гостем студії. Вітайте, це народний депутат України, заступник голови бюджетного комітету Сергій Мельник. Пане Сергію, вас вітаю. Доброго ранку. Отже, уряд все ж таки в попри песимістичні прогнози, спромігся вчасно внести бюджет до парламенту. Я знаю, що ваш комітет навіть попередньо вже встиг ознайомитися із ним. Розкажіть, що почули, що ключове. Ну, дійсно, варто зазначити, що в цьому році, на відміну за скажімо, попередню негативну попередні, практику. Попередні, попередні декілька, та багато років, скажімо чесно, своєчасно поданий. Ну, звичайно, я думаю, що тут зіграло те, що ми працюємо на новій податковій базі, тобто, і, скажімо, десь ті очікування, і ті чинники, які були закладені, ну, в першу чергу це різке зниження ЄСВ єдиного податку. Вони дещо не справдились. Ми маємо більш, скажімо, оптимістичну динаміку надходжень, тому звичайно, десь в цьому плані уряду легше. І на наступний рік сформовано вже на діючому законодавстві. Якихось таких великих змін немає. Єдине, можливо, да, викликає питання. в нас закінчується спецрежим згідно знову ж таки чинного законодавства до, до кінця року і. Будуть там продовження чи не буде, це. ну, Є там деякі зміни по акцизам, і, і, скажімо, є зміни внутрішні, це щодо формування, наприклад, дорожнього фонду. Ну, що, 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 Вчора відбулася вже презентація на бюджетному комітеті. Я хотів би декілька таких, скажімо, позитивних речей зазначити. Ну, В першу чергу це суттєве збільшення бюджету для оборони, десь плюс 12 мільярдів. І всього силового блоку, який відповідає за ці питання. Наступне питання, що все-таки... це одна із ключових статей це, я думаю, Видати Це така нашого основ... бюджету. Ну, пріоритет номер один. Я думаю. Наступне питання, що все-таки за рахунок субвенції освіти охорони здоров'я уряд планує збільшити заробітну плату десь на 30%. І я думаю, що це дуже важливо, тому що в нас через місяць починається опалювальний сезон, вступлять нові тарифи. І якраз от для цієї категорії це, це, це дуже важливо. Е, наступне, що варто відмітити, те, що, мабуть, знову ж таки, вперше за декілька останніх років уряд все-таки планує кошти на централізовані державні програми закупівлю медикаментів. І там пропозиція така, що кошти будуть закупівлі будуть через міжнародні організації, і ніби є домовленість, що частину. Коштів також будуть виділені міжнародними донорами. Таким чином уряд десь сподівається думаю, біля 9 мільярдів на ці речі і повністю забезпечити оці такі складні, де по цим дороговартісні ліки, які має забезпечувати держава. Ну, Соціальні стандарти. Я думаю, тут традиційно тут немає чогось, там практично десь на 2% йде збільшення, тобто там планується знову ж таки січень, травень і грудень. І, в сумі десь на 10%. І, так, мінімальна sorry. заробітна плата, це мінімальний прожитковий мінімум, від якого йдуть всі нарахування і виплати по соціальному захисту. Пане Сергію, але тут по вже... децентралізації передаються видатки, це те, що це, скажімо, польський, польський досвід. Але я скажу, це питання неоднозначне, і я вчора його знову ж таки піднімав, тому що ми. Освіту охорону здоров'я, утримання і комунальні послуги передаємо на місця, а ресурс передаємо на обласній районній бюджет. Ми вважаємо, що в свій час, коли, скажімо, базовий рівень мав 75% ПДФО податку на доходи фізичних осіб. Потім, у зв'язку з тим, що ми забрали освіту охорону здоров'я на субвенції, ми їм зменшили норматив до 60, Тому ми сьогодні вважаємо, що їм потрібно нормативом знову ж таки передати цей ресурс, а не віддавати на області, тому що це якась така трошки викривлена децентралізація. Ми повноваження передаємо, а ресурс, а ресурс. передаємо іншим. То що знову стояти тут це? Питання та, треба буде вирішувати. я. Думаю, що ну і вчора, ніби прозвучало, що дійсно тут є. Наступне, що також, наприклад, хвилює. Тому що я відповідаю за місцеві бюджети в комітеті цей блок, що хвилює, це різниця в тарифах. Ми за рік не дали відповіді на це питання. У нас залишились борги по різниці в тарифах. Більше того, в нас є нараховані штрафи пені, тому що держава не відшкодовувала підприємствам теплокомуненерго різницю, а їм Нафтогаз нараховував. Вони не могли своєчасно провести клірингові розрахунки. Тому нам тут або потрібно реструктуризувати, або все-таки якимось чином ці питання також. Врегулювати. Також питання, залишилось питання за рік невирішеним. Це питання по середньостроковим позичкам, які в свій час надавалися Мінфіном, тобто, ви знаєте, було положення, що якщо Базовий рівень не виконує дохідну частину від планової запланованої мінфіном, значить держава повинна компенсувати ці доходи. Ці доходи компенсовувалися казначейством у вигляді середньострокових позичок. Вони сьогодні висять. А ми змінили абсолютно, ми зробили горизонтальне вирівнювання, змінили іншу систему, тому сьогодні, скажімо, і механізму, немає їх повернення. Але є 25-та стаття, процес там розпочинається щодо списання. Ми також вважаємо, що ці питання. Потрібно буде за цей період врегулювань. Ну, є ще також ряд питань, такі, які були озвучені, ряд пропозицій. Вчора, вчорашнє представлення урядом в комітеті, Ну мені здалося, що уряд на, налаштований мінфін конструктивно, тобто готові. То компроміси можливі. Я так? думаю, що так, да. часу є. Я думаю, тут два місяці. Тобто, я думаю, що можна і експертне середовище залучити, можливості, і, і скажімо. Внутрішньопартійні, там, якщо якісь і я думаю, що ми можемо е, цей рік своєчасно е, скажімо, не в такому авральному режимі, в плановому режимі ну, зокрема, щоб громадськість по експертне середовище також було так, залучено так, тому що, і ну, розуміло. Ви знаєте, є можливість, якщо, якщо, наприклад, там можливо є якісь багато питань по е, збільшенню е, видатків. Знаєте, але ну, провести реформи без, без грошей ну, це ж не реально, нереально. Тому, Пане звичайно... Сергію, стосовно макропоказників, наскільки вони, на вашу думку, реалістичні? От, якщо там взяти ту ж інфляцію, 8, здається, відсотків і зростання економічного. Я думаю, що тут якраз от, з цього питання я вважаю, що бюджет реалістичний. Більше того, я сподіваюся, що ну, якихось 2 3 відсотки є навіть запасу міцності. тому... Я впевнений, що по цих показниках буде перевиконання, перевищення доходів. І якщо уряд прийме рішення, що буде зменшення дефіциту, це добре, або у нас обслуговування, скажімо, боргів зростає, тому що відносно цього курсу, хоча в загальному питому вага все-таки за цей зменшується, період зменшується. Да. Да. Тому я думаю, що в цьому питанні. Так, да, хотілося б, звичайно, знаєте, щоб все-таки якийсь напрямок визначити. Чи це машинобудування в нас пріоритет? Є, так да, є єдине зв'язку з тим, можна сказати, те, що в зв'язку з закінченням спецрежиму там уряд виділяє, по-моєму, десь 5,5 мільярдів на підтримку сільського свиробника, зокрема щодо, скажімо, фермерських господарств. Тобто, тому от мені здається, що ще необхідно якісь дві-три речі брати, де де поштовх економіки починати потихеньку ці такі рамкові точки, щоб. Ну, тому що дивіться, рік ми прожили ще один рік, що нас лишається ще рік. Ця передишка, яка в результаті реструктуризації, і далі необхідно вже буде повертати ті борги, пане Сергію. От стосовно о, співпраці з Міжнародним валютним фондом, деякі ваші колеги, депутати лякають тим, що бюджет буде сильно відкориговано, що там нібито кабальні умови прописані. Наскільки сильно дійсно може вплинути у ті вимоги, які необхідно буде виконати в бюджеті? Зокрема. Be... Ну, немає там яких, знаєте, ну відмовлятись від таких дешевих коштів, я думаю, це просто не Без потрібно. Да. Більше того, ну, за, ви знаєте, за, за попередні роки е, при Януковичу взяли майже 40 мільярдів, тобто витрачено було. Тому, звичайно, боргова нагрузка є. І вона сьогодні, скажімо, той рівень, який передбачений бюджетному кодексу, десь на фактично на 17% перевищує. Тому якраз стоїть завдання. Ми скажімо, перше, це основне основні основні вимоги: що це 3% дефіцит, тобто рамково не перейти. І Звичайно, зменшення, зменшення заборгованості і, скажімо, реалістичність показників. Чи дійсно можуть бути? Тут такі, немає. Такі... Ну, є питання, є, може, неоднозначно викликає питання приватизації. Але ви знаєте, мені здається, да, можливо, зараз такий час, знаєте, що ну, ми бачимо по, скажімо, тому одеському припортовому, да, що сподівання ті, які були, ми казали. Звичайно, знаєте, в час, коли така ситуація задорого... дорого. Продати дуже складно. Ну, Можливо, там по якихось об'єктах можна буде добиватися. Але я, я, наприклад, моя думка, я думаю, що знаєте, поки ми не завершимо цю приватизацію, отут в Верховній Раді буде оця боротьба політична. Тому що оце, нам треба пройти цей шлях, і, щоб остаточно зняти, і можливо, потім більше конструктиву буде, і Верховна Рада, і, і політичні партії будуть працювати на розвиток, а не тільки. Яку сферу, чи Укрспирт, там, чи Нафтогаз, чи якісь інші, от, десь би ближче туди прилаштуватись. Пане тому, Сергію, нас. То... А наскільки складна ситуація по пенсійному фонду? Ну, По пенсійному ситуація складна сама по тому, що ми зменшили надходження єдиного соціального внеску. Розумієте? І фактично сьогодні основним, основні надходження до пенсійного фонду це є бюджет. Наступне питання: скажімо, в пенсійному фонді, ну, десь порядка ну точно десь 25% це якби державні речі, тобто не зв'язані скажімо, з пенсією. Це надбавки. Тобто, коли, наприклад, встановлюються певні там пільгові, ну я, я розумію, що Чорнобильців скажімо, да, це держава встановила. Але це не пов'язано, з страхуванням з основною масою людей. Це держава. Держава повинна тоді відшкодовувати. Розумієте, У нас було теж все, все закладено в пенсійному за рахунок того, що, скажем, той, хто працює, він сьогодні утримує тих, хто не працює. Тому насправді, сьогодні це перекладено на бюджет, і, скажімо, фонди, фонд соціального страхування, на жаль, знову таки, ми скажемо, протягом останніх двох років ми від Міністерства соціальної політики не отримали бюджет. Сьогодні чинне законодавство передбачає, що разом з цим бюджетом основним мають бути подані ці бюджети. Тому ми все-таки сподіваємося, що за цей час це буде зроблено. Тому я думаю, що з точки зору виплати пенсій, загроз немає, кошти передбачені. Сьогодні йде. Єдине, залишається у нас перевищення доходів над видатками національного банку. Ми в цьому році, от на цей час, ми ще не отримали, в нас не сформована. Рада не отримала ці кошти на наступний рік? Знову ж таки, у нас там більше 30 мільярдів передбачається. Тому я думаю, це ці питання треба врегулювати, щоб державний бюджет міг отримати ці кошти. Це, це таке значне джерело надходження. Пане Сергію, а для вас особисто які будуть ключові маркери, на яких ви будете визначатися, голосувати чи не голосувати за проект бюджету? Ну, знаєте, я, я все-таки довгий час пропрацював міським головою. Для мене дуже важливо о той рух, який ми почали по децентралізації. Знаєте, якщо ми рухаємося далі, ми повинні це чесно. Це, це відкрити. було відображено. Так, ну те, що ми знаєте, от так зробили. Тепер ми розказуємо. от вчора ми почули від Мінфіну, кажуть, ну от місцеві бюджети там 10 мільярдів на депозитах. Ну, да, деякі там обласні центри, серйозний ресурс, але на місцях і роботи багато. Ну, останні роки, ну запитати, коли там будувалися теплотраси, дитячі садки, тому да, якийсь ресурс отримали. Є, є певні, скажімо такі, відмінності між, особливо, що стосується міст, обласного значення районних центрів. Тому я думаю, тут дуже виважено і не потрібно цього, знаєте, зробили крок вперед, тепер так. Крок назад передаємо повноваження, але пів кроку вправо чи вліво, щоб якось кошти залишити. От ми подивимося потім, хто має, то ми не дамо. А хто не має, ми потім вирівняємо От те, що відбувалося рік з профтехосвітою. Знаєте, ну я думаю, треба досвід цей враховувати. Пане Сергію, ну і враховуючи те, що процес розпочався все ж таки згідно законодавства, який ваш прогноз, коли, коли ми побачимо кінцевий результат, коли це зазначено в ну, законодавстві і якої це. Я я вважаю, що в цьому році є всі передумови прийняти своєчасно. Знаєте, дуже важливо, критики дуже багато, критика це добре. Хотілося б все-таки, щоб разом з критикою були якісь пропозиції. знаєте, Тому що ну так, все, все там пропало, все погано. Ну, а, а що тоді пропонується? Ну давайте, якщо є якісь напрямки, давайте їх змінимо, зменшимо, щось по силам. Що стосується, наприклад, доходної частини, да, можна також тут скажімо, якісь пропозиції вносити. Тому що для того, щоб щось додати, треба спочатку наповнити бюджет. Є питання детінізації, Да. Це сьогодні дуже серйозне питання для країни. І якраз у цьому напрямку, чому ми ратуємо за децентралізацію, тому що в першу чергу малий середній бізнес. Коли платить податки, він повинен на місцях бачити, що щось робиться. Як він бачить, що робиться дорога, будується садок, він веде дитину в інший клас, в школу, він тоді бачить, що з тих податків, які він платить, є результат. І це також буде поштовхом. Для того щоб збільшувалися надходження, пане Сергію, ну я вам дякую за цю розмову. Бажаємо, щоб критика дійсно була не, не безпідставною, а конструктивною. Ну і будемо сподіватися, що цей процес буде системним, і всі ми будемо бачити його результати. Сергій Добре, Мельник, дякую. народний депутат України, заступник голови бюджетного комітету, був гостем нашої студії.